Я також хотів би подякувати в першу чергу всім запрошеним експертам за їхній дійсно цінний внесок. Ми всі змогли переконатися, наскільки серйозний виклик стоїть перед нами. Це глобальний виклик. Це нове явище, новий елемент, про який світ, по суті, ще не звик думати і враховувати його у своєму ризик-менеджменті. Тут, звичайно, необхідні глобальні скоординовані дії. І я дуже радий, що ми змогли підняти цю тему на майданчику Європейського парламенту. Вірю, що ми зможемо продовжувати боротися в цьому напрямі. Ще раз велика подяка всім, хто брав участь, допомагав і, звичайно ж, доповідачам. Щиро дякую. І дякую перекладачам. Дякую.